Якщо біля вас виникла пожежа внаслідок ракетного обстрілу або з інших причин, важливо діяти правильно, аби допомогти собі та іншим. При займанні недостатньо просто подзвонити 101. Важливо надати рятувальникам якомога більше інформації. Причини виникнення пожежі у зимовий період – перевантаження електромережі, використання відкритого вогню, пічне опалення, використання неліцензійних електроприладів. Як діяти при пожежі, нам розповість речниця пожежно-рятувальної служби в Тернопільській області Ірина Крупа. Ірина Крупа – помічниця начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області з питань зв'язків із засобами масової інформації та громадськістю, підполковник служби цивільного захисту. Як варто поводитись людині, якщо їй загрожує небезпека внаслідок пожежі? Якщо ви стали свідком пожежі і бачите пожежу здалека, вам потрібно в першу чергу негайно викликати рятувальників за номером 101 та попередити людей, які живуть в тому будинку, які знаходяться поруч, про те, що негайно необхідно евакуюватися з будинку. Якщо горить будинок, в якому ви знаходитеся, в першу чергу не панікуйте, а тверезо оцініть ситуацію. Полум'я можна збити мокрою тканиною, ковдрою, засипати піском, землею з вазонка взяти і засипати, якщо осередок невеликий і ви можете це зробити. Якщо ж, наприклад, так, полум'я більше? Більше, ви не можете впоратися, то, звичайно, потрібно покинути приміщення, закрити двері, покинути приміщення, викликати рятувальників і попередити усіх сусідів. Особливу увагу потрібно приділяти старшим людям, маломобільним людям, які не можуть самостійно покинути приміщення, їм потрібно допомогти. Ну, малі діти і тварини – це також найнезахищеніші такі особи, яких треба швидко евакуйовувати і їм допомогти. Пожежа може виникнути вночі, коли ви спите. Ви не можете помітити пожежу на перших стадіях, але якщо ви прокинулися, чуєте, що горло пече, що дим чи підвищена температура, весь дим збирається вгорі, а в долині, як правило, є ще запас свіжого повітря. Тому котіться з ліжка, падайте на землю і повзком добирайтеся до дверей. Але тут теж є своя небезпека, ви не знаєте, де загорілося. Якщо пожежа вже за вашими дверима, а ви їх відкриєте, по-перше, доступ кисню і свіжого повітря підживить пожежу, і вона спалахне з більшою силою, а по-друге, що дійсно ви може вас травмувати і, ви можете зробити тільки гірше. Тому підповзши до дверей, помацайте тильною стороною руки ручку дверей, чи вона не є гаряча. Якщо ні, відкривайте і повзком повзіть до виходу. Ручка гаряча. Ніколи не відкривайте ті двері. Речами, ковдрою, різними засобами ущільніть простір між під дверима, щоб дим до вас не потрапляв. А тоді вийдіть на балкон, до вікна, кличте на допомогу, щоб люди викликали пожежників, якщо ви не в змозі, і очікуйте на допомогу рятувальники, які прибудуть. Якщо горить, наприклад, нижче поверхом, не біжіть по сходовій клітці вниз через полум'я. Ви не знаєте, який там об'єм тої пожежі. Ідіть вверх на дах будинку, звідти також вас врятують рятувальники. Ніколи не користуйтесь ліфтом під час пожежі, адже може вибити світло, ви можете бути заблоковані в ліфтах, тому тільки сходові клітки. Якщо людина, наприклад, оцінила ситуацію і побачила, що вона теоретично може вийти так з приміщення, але вихід ускладнений і десь там може бути полум'я, чи вона може якось себе захистити, ще там, будучи в більш безпечному місці, щоб пройти там через, наприклад, полум'я, яке може бути попереду, щось одягнути на голову, чи щось намочити, чи варто так робити? Людина може, звичайно, намочити ковдру і мокрим одягом себе накрити, органи дихання і зору обов'язково прикрити мокрою тканиною для того, щоб менше вдихати цього диму. Але ми не рекомендуємо проходити крізь полум'я, бо ви не знаєте, наскільки великою може бути пожежа попереду. Під час пожежі, якщо вона трапилася, зокрема, через електричні прилади. І хочеться, звичайно, відразу погасити водою, там, наприклад, вилити воду на прилад, то
гасити прилади під напругою категорично заборонено, оскільки вас може вдарити струмом. І якщо пожежа виникла, а ви ще так, вона не охопила всього вашого будинку, то знеструмити потрібно всю квартиру. Знаєте, де ваш рубильник знаходиться, вимкнути струм, перекрити газ, тобто вжити таких заходів, щоб мінімізувати наслідки. Чи підвищилась пожежна небезпека внаслідок ракетних обстрілів в Україні? Звичайно, в тих областях, де тривають бойові дії і які вразливі від попадання різних боєприпасів, то, звичайно, пожежна небезпека підвищилася, адже кількість пожеж, які виникають в зв'язку з обстрілами, збільшилася в рази. Зараз ми користуємось ліфтом, а от при пожежі користуватись ліфтом категорично заборонено. Нам слід якомога швидше викликати рятувальників, попередити всіх, знеструмити приміщення і відімкнути газ. Інформація про те, як діяти при пожежах, вам на озброєння.